щедрый, щедрый, щедривочка, прилетіла ластівочка. Зараз різдвяні привіти складають ієрархи наших церков. Дорогі браття і сестри, рік, що минає, був сповнений визначними подіями в житті нашого українського народу. Літом ми молитовно відзначали знаменну дату 1025-ліття хрещення Київської Русі України. Зі смутком в серцях в листопаді ми згадували 80-ту річницю Голодомору. Минулого місяця наша молодь в Україні відстоювала незалежність своєї батьківщини. Подякуємо Богові за ті всі його ласки і щедроти, даровані кожному з нас у минулому році, і благаймо його, щоб і в наступаючий рік Господь оберігав нашу землю і весь український народ на батьківщині і в діаспорі. Від щирого серця і від усієї душі вітаю всіх вас, мої дорогі, з великим святом Різдва Христового, святим Богоявленням і новим 2014 роком благості Божої. Особливо вітаю єпископат і монашество нашої Святої Церкви, духовенство і діяконство Східної єпархії, нашу молодь і дітей, і всіх вас, боголюбивих християн, а особливо наших братів і сестер в Україні, котрі переживають тепер нелегкі часи і випробування. Молитовно зичу вам безмежної милості від Бога Младенця Христа. Нехай новонароджений у Вифлеємі Господь Спаситель світу подасть всім вам міцне тілесне здоров'я, душевний спокій, сімейний затишок, радість і добробут. Приклонившись біля Вифлеємських ясел, принесімо новонародженому Младенцю Христу щиру і сердечну нашу молитву. Нехай різдвяна радість завітає в кожне християнське серце, в кожну сім'ю і родину, і завжди перебуває з усіма вами. Христос рождається, славімо Його!